Всім привіт, друзі. Відео. Ми з вами йдемо в шахту в Майнкрафті. Давайте йти. Так, от ми вже в шахті. Давайте. Блін, в мене нема нічого. Фух, все. О, вугілля. Я факелі м'яких не взяв, ну ладно. Я в монтажі просвітлю. Давайте, вугілля. Все, ми взяли вугілля, йдемо далі. Ще були впав. Ой-ой-ой, лава. Лава і вугілля прикриває. Фух, все, лави нема. І вугілля є. Ой-ой-ой, тепер темно, чи теж лави нема. А на що тут вугілля і так ще багато, напевно, знайду. Я, напевно, куди піду? О, залізо! Я ж забув там взяти залізо. Ну ладно. Чекайся, куди? Що це? Ну, в принципі, викупити теж можу. То з мода. Далі сюди, ну, я не знаю, що це. О, що це за світло, друзі? Що це за двері? О. Що це таке? Я меча не взяв, мені страшно. Що це таке? Що це? Так, друзі, треба постукати. Так, входьте. Добре, вхожу. Привіт. Привіт. Стіве, що ти тут робиш? Чому ти не живеш? Що ти тут сам, що ти тут робиш? Розкажи. Історія була така. Одного разу я жив, був у селі, так як всі інші гравці та всі інші селянини. Але чомусь в моєму селі мої селянини мене чомусь почали ненавидіти. І через це я втік сюди. А, Стіве, давай до нас жити в село тоді. Можна подивитися там свинку? Добре, Стіве, ти напевно думаєш, для чого я сюди до тебе прийшов? Та що я рипуюсь в тих речах, Стіве? Дивися, от, щоб ти собі купив хату, мені тебе просто дуже шкода, я тобі давай, тобі дам трошки заліза. У мене є, трошечки. Але ні, я тобі принесу смарагди зараз з хати. Почекай, Стів. Дійсно, Стів дивний, що він тут забув? Про того не ніж особому труду, я маю допомогти Стівові. От я вже і приніс йому ці смарагди, тепер треба йти до нього і йому дати. Може він собі щось за них купить. Стів, я приніс тобі смарагди. Дуже тобі сильно дякую, те, що ти мені приніс смарагди. От, бери. Ну ладно, Стіве, надіюсь, тобі допоможуть мої смарагди. Давайте їх в скриньку поставлю, попасть. От таке, да, друзі, ну то тисько Стіве, що він тут зробив. Чому він, добре. Давайте, друзі, тоді на цьому закінчувати мої відео, де я знайшов цього Стіве. Якщо вам сподобалось, і ви
поставити лайк та підпишитись на цей канал. Всім па-па!